Стартують рятувальниця Наталія Тяжола та інспекторка поліції Людмила Біблєв. Це перший етап змагань. Жінки виконують комплекс вправ, за яким зазвичай тренуються рятувальники. Останнє завдання у цьому комплексі – протягнути манекен вагою 79 кілограмів. Першою прийшла рятувальниця Наталія Тяжола. Якраз я хвилювалася через драбини, така трошки боягузка. А за манекен я, в принципі, не переживала. Я знала, що якщо я візьму, я вже його не поставлю. Секрет в дисципліні, в постійних тренуваннях, в харчуванні. Суперниця Наталії, інспекторка поліції Людмила Біблєв, дотягнути манекен не змогла. Зробити це їй допоміг колега. Ну, я тренувалася без берців, суто в кросовках. Зараз були берці, ще плюс адреналін, бронежилет, каска – це все дуже забагато. Не розрахувала, може, де сил. А це перший забіг серед чоловіків. Його здолав швидше працівник спецпідрозділу поліції Корт. До цього десь готувалися за місяць часу, трошки більш-менш вкаталося, але все одно фізична витривалість тут. Якби не готував, вона тут йде по конкретній так схемі, що ножки, ручки забиваються, якби ти не готувався. Після індивідуальних забігів підрозділи змагалися командами. В естафеті перемогли рятувальники. Один із них, 26-річний Святослав Зведенюк, каже, до змагань готувався близько тижня. Звичайно, легше працювати командою, тому що як не як, ти ділиш всю смугу на чотирьох. Коли біжиш в індивідуальному, що цікавіше, тому що там є такий момент, що ти собі ставиш за ціль добігти до кінця. Якщо ти добігаєш до кінця, то відповідно далі ти ставиш ціль збільшити час, краще пробігти і так далі, так далі. Другий етап змагань у форматі кросфіт. Це комплекс вправ на силу і витривалість. Чоловіки піднімають гирю вагою 20 кілограмів, жінки – 16. Також на швидкість піднімаються по канату, після перекидають шину вагою 150 кілограмів. Другий етап нам не було тяжко, тому що це наше, розумієте, це воно в нашій роботі, в нас ми стикаємося кожен день з цим. Тут ми вже пройшли, відчули, що таке, як кажуть, пожежники, і як що порівняти з їхньою роботою і нашою роботою просто. В останній естафеті першим фінішував рятувальник Іван Кушнір. Чоловік каже, у цій професії 10 років. Дуже тяжко після наших вправ виконувати їхні вправи. Але ми старалися, ми зробили це. Спортивні ігри приурочили до Дня Незалежності і Дня Державного Прапора. Ініціювали їх працівники обласного управління пожежно-рятувальної служби, розповів начальник цього управління Віктор Маслей. Вони не стільки змагання, це в форматі таких спортивних ігор. В першу чергу ми хотіли би просто популяризувати службу, показати можливості наших спецпідрозділів, ну і, можливо, запросити на службу майбутніх кандидатів. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.